За результатами виконання бюджету до загального фонду за січень-листопад 2023 року надійшло 2 мільярди 174 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання склав 107%. Понад план надійшло 16,2 мільйонів гривень. Ми бачимо, що у звітньому періоді тенденція до зменшення дохідної частини по загальному фонду бюджету. На це впливає прийняття закону України про внесення змін до бюджетного кодексу України, яким з 1 жовтня 2023 року встановлено, що доходи від військового ПДФО зараховуються та належать до спеціального фонду державного бюджету. Тому наприкінці листопада місяця 2023 року військове ПДФО, яке надійшло до місцевого бюджету у розмірі 169,2 мільйонів гривень, повернуто та зараховано на погашення технічного кредиту, який було залучено Державною казначейською службою України з єдиного державного казначейського рахунку. Попри це, слід відмітити, що протягом звітного періоду фінансування видатків з місцевого бюджету проводилось в повному обсязі до потреби головних розпорядників коштів. В цілому, за звітній період доходи від військового ПДФО до місцевого бюджету надійшли у сумі 1,2 мільярдів гривень. Хочу також зауважити, що на сьогоднішній день з усіма учасниками бюджетного процесу проводиться робота щодо формування бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Проєкт рішення про бюджет на 2024 рік з усіма його матеріалами вже розміщено на сайті Мукачівської міської ради. Також хочу наголосити, що 7 грудня 2023 року відбудеться бюджетні обговорення щодо формування показників бюджету на 2024 рік, що також анонсовано та висвітлено на сайті Мукачівської міської ради.